Багато з них, хто взяв на себе роль дорослого. Дякую. Я до цього розмовляла недержавною мовою. І для мене було важливо перейти. В перспективі років такі прокачки вони дають про себе знати. Це все історія про самоконтроль. Наскільки ми можемо контролювати і актуалізовувати для себе своє тіло. I still have hope that Ukraine can win. Вони в них самих розбудовують самоусвідомлення, самоідентичність. Коли прилетіло якраз біля мого району, тоді було страшно. Банальна фраза, що ви наше майбутнє, стала для нас не банальною, не тривіальною. Слава! Намагатися залишатися собою, навіть попри війну. Ці події не нас змінюють. Вони травматичні для нас.